Юстинка шукає інжир. Є інжир там ще? Вау! У нас на сніданок інжир. Ми стоїмо прямо під інжировим деревом. Правда, вже трошки не сезон. Вони вже всі попадали, але ми ще знаходимо і їмо інжир. А це тут цілий садок такий. Оливки і інжир. І все це кемпінг. Тут влітку все забито наметами. Я дивився фотографію, просто нема де впасти. А сьогодні ми одні. Просто шикарно. А на небі британський прапор. Чи шотландський, вибачаюсь. Сказала мені Юстинка. Оце в такому місці, а там море. Ми ночували. Шикарне місце. Правда, трошки прохолодно. Вночі 12. В день то буде, я думаю, що вчора 17 було. Буде тепліше. Сподіваюсь, сьогодні ми вже покупаємося. Хоча сьогодні ми плануємо теж проїхати 300 з лишнім кілометрів. От. Щоб вже нарешті доїхати до якогось тепла. Бо щось тепла, щось такого гарного не бачили ми. Ну а ось інжир. Ось він весь валяється, дивіться. Оце все інжир. Потоптаний. О, а ось. Ось такий непоганий. Уже в'ялений, сушений, як у нас в магазинах продається. Ось такі оливки. І вони тут повсюду. Засипано все. Вранішні збори. Чистимо зуби. І вирушаємо далі. О, класно. Під інжиром було. Просто супер. Їду я, під'їжджаю десь ближче до Ізміра і розумію, що мене дуже починають дратувати їхні дороги і їхні світлофори, тому що їх тут чомусь на автобані дуже багато. Такого не було ні в Румунії, ні в Болгарії. Ну і в першій частині Турції теж не було такого. А тут просто світлофор на світлофорі, і ти тільки сотню набрав, і знову повна зупинка. Тільки сотню набрав, і от ми зараз знову зупиняємося. І от оці стандартні такі перехрестя, де всі зупиняються і стоять. І стоять, і чекають. І це просто починає, ну, дуже дратувати. Тому що в Німеччині я дивився один відеоролик, де навіть пішохідні переходи прибирають, от, щоб не, ну, в таких нежвавих районах, нежвавих вулицях, щоб пішохід пропускає транспорт і йде тільки тоді, коли машин немає, а не навпаки. Є пішохідний і всі зупиняються і пропускають пішохода. Зробили навпаки. І саме цікаве, що у них є клумби. На цих же світлофорах є й клумба. Ну зробіть ось цю клумбу більшою, як от в Румунії. І головна це клумба, це рух по колу. Чомусь вони цього не зробили поки що. Хоча це прогресивно і ні, не створює ніяких проблем, оскільки ми проїхали по Румунії. Це дуже-дуже зручно, я б дуже хотів, щоб так було у нас всюди. Щоб прибирали всі перехрестя, всі світлофори і ставили просто клумби. Оце така емоція у мене зараз, тому що от ми їдемо, вже 200 кілометрів і постійні ці світлофори. Це трошки напружує. Все б може і нічого, але я багато разів вже бачив за сьогодні, що самі ж турки часто на цих світлофорах, вони проскакують на червоний. І це дуже аварійно небезпечно, тому що на таких перехрестях самі сильні аварії стаються. Щодо пального, хотів сказати. Пальне найдешевше в Туреччині. Ми заправилися в Чернівцях, Болгарію, Румунію. Румунію, Болгарію ми проскочили без заправок. В Румунії було трішки дорожче, в Болгарії приблизно як у нас, а Туреччина трішки дешевше, ніж у нас. Ліра трохи дорожча в порівнянні з гривнею, ну і отака от ситуація з пальним. Тому тут їздити трошки дешевше, ніж у нас в Україні, і в принципі по продуктам так само щось дешевше, щось дорожче, але в цілому
А якщо з супермаркета виходиш, то трошки чек меншого, меншої довжини. Нарешті ми приїхали, вибрали ось таку локацію. Тут є величезний пляж, який весь влітку заставляється кемпінгами, кемперами, караванами, палатками. Коротше, тут просто така мекка. І тут переважно відпочивають місцеві. Ось, наприклад, сім'я ціла бусом виїхали. Я так розумію, що бус найнятий. І вони там грають в футбол. Тут є скеля і... Вправо туди є така перспективна ділянка, де можна поплавати, попірнати. Я сподіваюся, що завтра я цим займусь. Ну і що? І... враження такі, друзі. Дуже брудно. Реально, як в Індії, мабуть. В Індії не був, але те, що бачив про Індію, то дуже мені це нагадує. Турки дуже неохайні, вони все кидають. Кругом пляшки. Причому саме цікаве, що кожні 100 метрів по пляжу стоять сміттєві баки. Просто влада, вона заохочує людей викидати, але вони не доносять те, що привезли з собою, навіть туди. Я думав, ми погано ставимося до довкілля і викидаємо люди наші, українці теж. Ми після багатьох просто на природі, десь на Десні, ми постійно прибираємо. То тут не порівняти, тут набагато гірше з цим. Люди приїхали і прямо в смітнику там вон, грають в м'яча. І стоять табором, не знаю, стільці, і тут же свинячать, і те, що привезли з собою, там же, мабуть, вони і лишають. Коротше, така от у нас локація. Чесно, це дуже засмучує. От. У нас немає на природі, десь там ти в якихось популярних місцях, смітничок. Я думаю, що якби це було, то наші люди би туди, я думаю, що... доносили, або принаймні ті, які прибирають після інших, було б легше прибирати і те сміття кудись дівати. А нам доводиться його вивозити. От така от ситуація. Коротше, десь тут ми будемо ставити зараз намети. Я тако поставив машину трохи від вітру, від моря. І перед машиною будемо ставити намета. Тут будемо ночувати. От така от у нас локація на сьогодні. А на вечері у нас українська гречка з турецьким маслом і айран. Як вам айран? Ага, клас. Там десь шумить море. Море шумить. І тут поприходили коти. Котиська місцеві. Їх тут кілька. От такі котиська. Схожі на наших. Коротше, вечеряємо. Сонечко сходить. Сьогодні має бути тепло, ні хмаринки на небі. Класний ранок, але все мокре, 7,5 температура. Конденсат такий випав, знову все треба просушувати. От, але чудовий ранок. Хто тут уже виспався і м'явкає? Марк м'явкає. Що у вас сьогодні на сніданок? Нутелла з пластицями. Непогано. Що на сніданок булани сьогодні? До нас прилетів фламінго. Рожевий фламінго. Клас. Thank you.
Оце так кактус, так кактус. Клас. А тут оливка. Диви, яка оливка. Бау. Все, рушаємо далі. Ця локація нас дуже порадувала. Дуже погріло сонечко. І все, вже машинка у нас заряджена. Вже вирушаємо. Нас чекає, можливо, Мармаріс і Фетхіє. Ну що, друзяки, їдемо? Місто Мармаріс. Спускаємося по серпантину. Ми зупинилися на глядовому майданчику над містом Мармаріс. Як вам? Мармаріс перед нами. Вау, фантастично. Заїхали в таке шикарне місце. Галявина така з сосанками в Мармарісі, але, на жаль, тут нічого не можна. Не можна розводити табори, палити багаття. Коротше, місце, звичайно, просто фантастик. От, але я навіть не знаю. Так не хочеться звідси кудись їхати. Ось ми тут припаркувалися. Тут люди просто виїжджають машинами, так, кайфувати. От, пастують в цих сосанках. Але на деяких фотографіях я бачив, що тут намети розбивали. Але, можливо, щось вже помінялось. Це національний парк. Вон, там діди сидять, грають. От. І ще, що цікаво, тут стоїть яхта. Вгадайте, чия яхта? Яхта «Екліпс». Якщо загуглити, то це яхта Абрамовича. От. Почали балакати з місцевими, які тут відпочивають. Вони кажуть, що в принципі без проблем тут можна заночувати. От. Єдине, що тут немає ні туалета, нічого, тому десь там в магазині можна з'їздити. Якщо треба, а тут, типу, не повинно бути проблем з поліцією. Тому ми, мабуть, трошки почекаємо, хай почне темніти. Ми тихенько собі поставимо намет і тут переночуємо. Тому що локація, ну просто, тут запах. Друзі, взагалі запах, ну просто фантастичний. Я нарешті вперше за поїздку поплавав. Народ, Мармаріс, вода, прозрак, я кефаль бачив. Все, достаю ружбайку, зараз буду валити рибу. Коротше, прямо біля яхти Абрамовича ми тут поплавали трошки. І діти плавають, уже з води не витягнеш. І Марко уплив кудись. Коротше, розплилися. Я в шоці, до нас кабани прийшли. Я в шоці просто. Ми сидимо, їмо. І тут така хрюшка одна.
І ось у друга. Я в шоці. Посеред Мармаріса прийшли кабани. Я в шоці просто. Вчора вночі в нас було 7,5, а сьогодні ввечері у нас 18,1. Це котра година, Марк, знаєш котра? 7.30. 7.30 вечора, тут неправильний час. Взагалі, у нас вечеря, Марк їсть макарони з кетчупом. Ай, ням-ням-ням. І це ми від'їхали всього 200 кілометрів від того місця, де минулий раз ночували. От такий от він Мармаріс. А по сусідству у нас приїхали місцеві турки, якийсь день народження чи щось таке будуть святкувати. І там кульки надувні, якесь дійство відбувається. Коротше, веселий буде вечір.